Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами розгадаємо одну зимову таємницю з чарівної історії. І головне питання, куди насправді зникає сніговий колобок? Нумо розбиратися. А почалося все одного сніжного дня. Діти грали у дворі, ліпили щось із снігу, а хлопчик Олексійко зліпив собі друга маленького снігового колобка. Знайшов вуглинки і зробив йому очі, знайшов палички і зробив рот і ніс. Пограли діти у дворі і пішли знов у дитячий садок. А Олексійкові шкода колобка на дворі залишати, взяв він його і поклав у кишеню. Прийшов у дитячий садок, повісив свою шубку в шафу, а колобок так і залишився в кишені. Пообідали діти, після обіду лягли спати, а коли прокинулись, Олексійко згадав про свій колобок. Він швидко побіг до шафи та біля неї побачив калюжу. Що це таке? Відчинив дверцята і почув з кишені кап, кап, кап. Зазирнув Олексійко в кишеню, а там немає колобка. В мокрій кишені лежали тільки вуглинки і дві палички. А де ж колобок? А все дуже просто. Колобок перетворився на воду. Коли Олексійко приніс сніг до теплої кімнати, то він розтанув. Ось тепер ми знаємо, куди подівся сніговий колобок Олексійка. А тепер подумайте, а які ще речі навколо нас можуть так само змінювати свою форму від тепла чи холоду? Чекаю ваші відповіді. Бувайте!